Львівська архідіецезія має двох нових дияконів. Свячення першого ступеня таїнства священства Юрію Олійнику і Роману Тиманю уділив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава. В суботу, 4 травня, свячення на рідній парафії апостолів Петра і Павла у селі Білобожниці прийняв п'ятикурсник Львівської семінарії Святого Йосипа Юрій Олійник. Наступного дня, в неділю, 5 травня, дияконом став семінарист із парафії Успіння Пресвятої Діви Марії в Рудках Роман Тимань. За традицією, свячення дияконату відбувається у рідних парафіях семінаристів, аби спільнота, в якій вони зростали і розпізнавали своє покликання, могла у повноті розділити радість цієї події. Дияконат – це останній етап у формації на шляху до священства. Свячення включають кандидата в ієрархію церкви та у священство самого Ісуса Христа. Прийнявши ступінь диякона, семінаристи присягнули на вірність, шану і послух Святішому Отцю і своєму єпископові ординарію. За традицією, надягнути столу і далматику нововисвяченому диякону допомагає його настоятель, а для диякона Романа Тиманя вдягнути диаконські шати допомагав його рідний старший брат, вже священник, вікарій митрополичої базиліки у Львові, Ян Тимань. Силою свячень диякони стають духовними особами, призначеними до служіння церкві та вірянам. Вони уділятимуть таїнства хрещення, роздаватимуть святе причастя, асистуватимуть при укладенні таїнства подружжя, служитимуть молебні на похоронах, проголошуватимуть Слово Боже, а також навчатимуть катехизму дітей і молодь. Зазначу, що станом на сьогодні у Львівській архідіецезії є шестеро дияконів, четверо з яких невдовзі приступлять до свячень пресвітерату. Twoja pomoc towarzyszy sakramentalnej czynności, którą będziemy pełnić. Ty pozostając niezmienny, wszystko odnawiasz i całym stworzeniem kierujesz przez swoje słowo, moc i mądrość. Się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać. Nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać. Błogosławiony jesteś Boże teraz i na wieki. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście będzie wydane. Tego wszelka cześć i chwała i to mi spekata mundi ciało Chrystusa ciało Chrystusa. Наступив момент подяки і, власне, насамперед я хотів би подякувати Господу Богу. Господи Ісусе Христе, найвищий священнику, дякую тобі за те, що долучив мене до духовного стану, покликавши до служіння діаконату. Дякую тобі, що довірив мені відповідальну місію нести людям добру новину. Дякую за всіх людей, яких ти поставив на дорозі мого життя, через яких ти допоміг мені відкрити своє покликання. Вчини, щоб від сьогодні і назавжди моє служіння було продовженням твого досконалого служіння, любові на славу Отця Небесного і спасіння людських душ.